я розумію, що переді мною еліта російської армії, розвідник. Я беру так, нахиляюсь і беру просто одною рукою тримаю Аксу, а другою просто висмикую цей вал, типу, його з рук. І він ніяк не реагує, він переляканий, обосраний і лежить в купі гною, привикає. Ну, я підтримую цю тему, що вони не захопили Маріуполь, вони не захопили Попасну, тому що цих міст вже не існує. Вони вже зрівняні з землею. Так само і будь-яка позиція, де ми там чуємо, що ми були змушені відійти, щоб люди розуміли, ну там немає нічого. Там дерева такої товщини, вони скошені. Але там були живі люди. І вони тримали ці позиції. І просто через необхідність вони були змушені відійти і зайняти наступні позиції. Ми всі вмремо рано чи пізно. Навіть може ми на війні. Але ти розумієш, ну, цінність тебе не як людини, а типу як медика підрозділу. Тому що якщо ти залишишся живий, то більше шансів залишитися живими, типу, всіх навколо. Якщо ти будеш. Якщо прилетить до тебе, тоді менше. А щодо морального вашого, ну, я стараюсь не заводити друзів.